І чи підтримує ваша фракція, до речі, коли це питання буде на голосуванні? Надія Савченко, на жаль, одна із тих людей, які розчарували більшість українців, в тому числі і мене, в минулому 2016 році. Ми докладали всіх зусиль до того, щоб звільнити її з тюрми. Я не кажу про себе. Українці, мільйони українців по всьому світу боролися за те, щоб її звільнити. А вона потім вийшла і розказує, що ніхто не причетний до її звільнення, що це її мама і її сестра. А мільйони українців, які вболівали, виявляються ні при чому. Чорна невдячність. Господь завжди за чорну невдячність карає. Рішення про виключення Савченко з Комітету нацбезпеки ми вважаємо правильним, тому що це питання державної таємниці. Якщо вона їздить в Мінські при посередниці ФСБ, російського ФСБ, організовує зустрічі із Плотницьким, Захарченком, зрадниками, російськими маріонетками, через яких сьогодні ллється кров на Донбасі, і на публіку видають, що говорили про звільнення заручників, а про що говорили насправді, ми ж не знаємо. Крім того, ні мені, нікому із депутатів моєї фракції ФСБ зустрічі не організовує. А Савченко організовує. До речі, треба ще звернути увагу на те, як змінилася риторика російських ЗМІ відносно Савченка. Зокрема, Перший канал сьогодні ледь не дифірамби її співає. Забули вже про те, що Савченко засудили у Росії до 20 років тюрми за вбивство журналістів Першого каналу. Тому рішення про її виключення правильне. А коли вона сказала, що Донбас обміняємо на Крим, єдина можливість вирішити проблеми Донбасу від припинення війни на Донбасі – це забути про Крим. Я згадав фільм, здається, називається «Іван Васильович міняє професію». Так коли там цар-самозванець хотів Кемську волость віддати німцям, то не ти її брав, не тобі її віддавати. Тому землями розкидатися ми не дозволимо нікому, ні Кримом, ні Донбасом. Вирішення проблеми як Донбасу, так і Криму в одному – не в зраді національних інтересів України, не в розміні, а в тому, щоб ставати сильними, економічно сильними, військовим потуга, широкий міжнародний фронт. І коли сьогодні хтось там хоче чи санкції скасувати, чи з Путіним торгувати, чи ще що-небудь, принципами і правом не торгують. І не хотів би, щоб ні Трамп, ні майбутні лідери в європейських країнах, щоб не нагадували лідерів Європи 30-х років минулого століття, коли теж хотіли з Гітлером торгувати і теж загравали з Гітлером. В історію це війшло як політика умиротворення агресора, яка фактично закінчилася Другою світовою війною і десятками мільйонів жертв. Тому і з загарбниками, і з тими, хто порушує міжнародне право, хто ігнорує права людини, хто ігнорує загальновизнані кордони, хто намагається по праву сили нав'язати своє бачення розвитку країни, і з тими треба говорити тільки тією мовою, якою вони розуміють, мовою сили. Тому що агресора, ворога зупинить тільки сила. Олег Валерійович, от сьогодні в кулуарах звучала вже думка про те, що виключення Савченко з комітету, ймовірно, відбудеться вже на наступній сесії. Як ви вважаєте, як швидко потрібно виключити Савченко з комітету, щоб обмежити її доступ до державної таємниці? Це все технічні питання. Швидко, не швидко, на цій сесії чи не на тій сесії. В принципі, коли народні депутати зраджують країну, коли торгують секретами. В тому ж комітеті з питань нацбезпеки Льовочкін сидить, голова, член комітету, колишній голова адміністрації Януковича. Льовочкін, на якого прямо вказали, як на одного з організаторів розгону Євромайдану, в результаті якого постраждали люди. Льовочкін, який разом з Бойком ледь не щотижня в Москву літають. І вони сидять в комітеті з нацбезпеки, де обговорюється питання безпеки, армії, оборони. Де гарантія, що вони після комітету не летять в Москву і потім не здають ці секрети? Тому там переполовини цих треба. І всіх, хто літає до Москви, до країни-агресора, без відома, без офіційного дозволу, без особи, які на те не вповноважені, вони мають бути не лише виключені з комітетів, а позбавлені депутатського мандату і притягнуті до суду. Це зрада. Коли ГЕС у 41-му році, в травні місяці, в 40-му році, полетів у Британію,
Що зробив Черчилль? Вони його пов'язали і в тюрму посадили. І той Гес у тюрмі до 89-го року відсидів, поки не помер. От як поступати треба. А в нас Росія захопила частину нашої території, вбиває наших солдат, країна-агресор. У нас люди, які називають себе народними депутатами України. Льовочкін, Бойко. Вони літають по Москвах. Зачим ви, чортяки, туди літаєте? І хто вас туди в Москву посилав? Політика України на міжнародній арені має бути узгоджена. Ні я, ні хто інший не має права самостійно летіти, тому що це національні інтереси України. І у кожного є свої повноваження. І коли йдеться про долю людей, про долю заручників, це не розходний матеріал для піара того чи іншого політика. Це живі люди, в яких є сім'ї, в яких є діти, у яких є батьки. І вони чекають своїх рідних із полону. І тому це, знаєте, що таке політика? Політика – це тонше, ніж комар пісяє. Так от, коли йдеться про полонених, про заручників, про міждержавні стосунки, то це ще тонше, ніж комар пісяє. І всяким там ведмедям у цій посудній лавці робити, російським ведмедям, у цій посудній лавці робити немає чого. Тому забрати мандати в усіх, хто літає в Москву. Сьогодні на порядку денному законопроект про Південмаш. Ви там як ініціатор числитесь, так само і Юля Володимирівна там ініціатор. Чому вирішили ще в вересні він поданий об'єднатися? Що конкретно, яка проблема в Південмашу? Південмаш – це стратегічне українське підприємство. Це наша візитівка ракетної галузі. І, на жаль, ми втратили російський ринок, але не знайшли інших компенсаторів. Тому завдання держави – зробити все, щоб Південмаш працював, загрузити його оборону. Оборонними замовленнями, міждержавні, коли угоди президент їде кудись домовлятися, треба про лобіювання продукції не тільки Рошену, а Південмашу, Харківського турбоатому і багатьох інших наших стратегічних підприємств. Тому наш законопроект переслідує мету підтримати Південмаш у цих умовах. Ми вже багато зробили для цього. Зокрема, звільнили Південмаш від сплати податків, земельного податку, реструктуризували борги, які є. Зараз ми наполягаємо на тому, щоб Південмаш був завантажений оборонним замовленням. У цьому році понад 150 мільярдів гривень на оборонну сферу. Південмаш має можливість робити високотехнологічну якісну зброю і інші види продукції і то оборонне замовлення. І тому треба завантажувати і Південмаш, і інші підприємства Маріуполя, Запоріжжя, Краматорська, Харкова, і цілий Києва, і цілий ряд інших потужних наших підприємств. Тому наш закон переслідує мету підтримати Південмаш у цих складних умовах. А найголовніше, ми вимагаємо від української влади, скрізь, де вони їздять, лобіювати інтереси національного виробника. Щоб ми продавали за кордон не зерно, не землю, не ліс не оброблений, а щоб ми продавали туди високотехнологічну продукцію, як от, наприклад, виробляє Південмаш, і щоб приводили валюту в Україну. І давали українцям, в тому числі, які тисячі працюють на Південмаші, давали можливість працювати і заробляти. Оце політика радикальної партії. І ми вимагаємо від влади реалізації нашої політики. Кожному українцю робоче місце, достойна зарплата і нормальне життя. А не грабують, вивозять, хочуть перетворити Україну на колонію сировинну. І оце їхній план. І кредитів набрати, які потім я маю повертати. І кожен українець до 10-го коліна має повертати ці кредити. А наше завдання – Україна багата, успішна, потужна. Буде за однієї умови, коли кожен українець матиме роботу, зарплату, коли матимемо потужну армію. І коли російських ведмедів і московських зозуль не буде ні в українській політиці, ні в українському парламенті. Ви задали за нашу шановну колегу Юлію Тимошенко, я хочу повідомити. Кілька днів тому російський «Газпром» звернувся з черговою претензією до України на 6 мільярдів доларів по газовому контракту Тимошенко, який вона разом з Путіним підписала в 2009 році. Там є такий принцип – бери або плати. Минулого року Україна не взяла жодного кубометру російського газу. Але по контракту Тимошенко-Путіна нам російський «Газпром» виставив претензію на 6 мільярдів доларів. Ми газу не брали, але незалежно від того, брали чи не брали, маємо заплатити. Отакий контракт підписала Тимошенко разом з Путіним.
Путіним на 10 років. Нагадаю, при цьому «Газпром» уже виставив нам претензію на 40 мільярдів доларів по контракту Тимошенко-Путіна. Тепер ще плюс 6 мільярдів доларів. І того майже 50 мільярдів доларів у Стокгольмі в арбітражному суді російський «Газпром» вимагає з України сплати по контракту Путіна-Тимошенко. Де зараз Тимошенко? Чому її немає на пленарних засіданнях? Бо вона відпочиває в Домінікані. А має не в Домінікані відпочивати, а поїхати в Стокгольм в арбітраж і відбивати претензії російського «Газпрому». Вона домовляла з «Газпромом», вона підписувала цей контракт. Вона розказувала, що це вигідний для України контракт. Так поїдь у Стокгольм і переконай суддів, що 50 мільярдів доларів, які вимагає російський «Газпром» по контракту Тимошенко-Путіна, це вигідний для України контракт. І що 50 мільярдів доларів – це необґрунтовані претензії. От де має бути Тимошенко, а не на Мальдівах і не на Канарах загорати. Тоді, коли народ грабують, і в той час, коли російський «Газпром» хоче з нас 50 мільярдів доларів стягнути по контракту Путіна-Тимошенко. От хай їде і переконує, що... Чули Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради.